Для привітального слова запрошуємо настоятеля Троицкого собора города Слоним, брата Иерея Дмитрия Семуху. Подтримаем аплодисменты. Дорогие батюшки, братья и сестры, не секрет о том, что мне очень нравится, я думаю, что многим нравится, когда поют наши детские за божественную любовь. Это умиляет, когда детские голоса прославляют Бога. И вот особая, сугубая благодарность нашим деткам за то, что они их праздники, их Пасху, Рождество не оставляют нас без своего внимания и поздравляют нас своими песнопениями. Дай Бог, чтобы их песнопения были для нашей души очень полезными, а мы за это прославляли Бога вместе с детками нашими. Поэтому в рождественские дни, мне кажется, что это сугубая радость, когда мы вместе в храме молимся и прославляем пришедшего в мир Бога младенца. Со святым! Великий дякую, отец Дмитрий, за привітальне слово. Запрошуємо вас занять місце у залі. Сьогодні для вас буде співати дитячий хор «Сьомушки» Троицкого собора города Слоним. Давайте повітаємо этот чудовий коллектив. Любов до музыки, а так само одно до одного. Хор был створенный в Кастрычнику 2023 года. Сьомушки приймають активний уділ у фестивалі на конкурсах локального уровня, а так само і міжнародного. Уже 2 года запар хор виходить у лауреатом міжрегіонального фестивалю конкурсу «Слава Богу на вершинах», а так само з'являється уже позитивним удільником міжнародного фестивалю «Жировицьке свято». Заключний коллектив принял удел в международном конкурсе «Коляда 2025», где в номинации «Радость Возвах» он завоевал 3-е место. На сегодняшний день дитячий хор является одним из 3 хоров, які по приходской традиції супроводжують архієрейські торжества перед Троїцьким собором. Так само «Сьомуша» можна почути кожну неділю під час поздньої літургії. 12 студня минулого года в сцені Троїцького собора побачили перший доброчинний концерт хору «Под зоркою Красива». А 14 студня представники приходять настоятель Иерея Дмитрий Семуха и хор «Сьомушки» наведали сім'ю і дітей Жені и передали сродки, собранные на концерте. 27 космика отбылся другой доброчинный концерт в Великодну, а 3 мая мы передали нашей делегации сродки Елизавете Соловейш. Життя колективу насичене, яскраве, активне, але прихожих строїв у його нема. Тому сьогодні ми збираємо сродки на замову концертних строїв для «Сьомушок», у яких не приймають для них потребу. У репертуар колективу входять як церковні піснопенії, так і разнастайні канти, присвячені християнським святам, а так само інші музичні твори. Регент Альжбета Пергунова.
світ славить Христа і святкує Його народження. Різдво – час цудов. І сьогодні з вами непосредственно здариться такий цуд. Ми ведаем, що ви прийшли на концерт. Але на самой справі сьогодні ми разом відправимося у зимове подорожжя. Падчас подорожжя ми навідаємо без візваў і пашпартоў ажно 6 краін і адчуем, як святкуюць Рождество там. Дорогие наши гости, я гляджу, что вы уже собраны, и как почуть цветочные колядки, сядаем у чаровной салі разом со Святым Миколаем и починаем наше подорожжя под зоркою Рождества. Але спочатку перед адпраўкай у іншую краіну мы прапануем развітацца з Беларусю праз беларускую калядку. Небо и земля, анёлы и люди, усё вокруг славить Спасу Христа. Вашій увазі білоруська калядка «Небо і земля». Потримаємо аплодисменти. Здається, такі калядки ми задали добрий тон нашому подорожжю. Розвіталися з нашої країни і накеруємося у сусідню Україну. Для вас у виконанні сьомушок звучить українська калядка «Бог всяк рождає». Давайте послухаємо.
Украина вельми богатая на колядки, і єдина нам прийнята носить радзімы калядных песен. Амаль у кожнай сям'і ведаюць як мінімум 2-3 калядкі. Увогуле калядкі – гэта святочныя песні, у якіх паслаўляецца раство. Як вы ўжо заўважылі, яны могуць адрознівацца між сабой па змесце. Цікавай асаблівасцю украінскай культуры з'яўляецца шырокае святкаванне Дня памяці Святого Миколая Чудотворца 19 снежня, які, лічыцца, приносіць падарункі пад елку, і з якім мы якраз і падарожнічаем. Зараз для вас прагучыць украінская калядка «Миколай, ты до нас завітай» у перакладзе на беларускую мову Альжбеты Пергуновай. Миколай,
самий центр Варшави. Нас там зустрічає королівський замок 16 століття, такий пригожий. І мені здається, що я чую відому польську уральську колядку «Боже гвязда Єсусові». Ці не здається. Переклад на русскую мову Євгенія Жука. Музичний апрацовці гурту «Ступові» Анжелі Криваї. Увага! Andrzej
Цудоўная пяшчотная калядка, а як вам ідэя цяпер наведвацца ў Іспанію? Цудоўна. Сядаем у сані, толькі сачыце за сваімі рэчамі, бо прыйдзецца пасля падарожжа шукаць іх па ўсім свеце. Пакуль мы ляздзім яшчэ, бо шлях не такі ўжо і блізкі, я хочу больш што спытаць. Ці памятаеце вы такую тэлепередачу «В мире животных»? І я памятаю. Дык вось, мелодыя, з якой перадача пачыналася, на самой справе іспанская калядка, якая для іспанцаў настолькі вядомая, як для нас «Лісу радзілась ёлочка». Называецца калядка паломніцтва. Мелодия с кантаты 1963 года, Рождество Господнее, слово Феликса Лунны, музыка Арелия Рамиреса, переклад на белорусскую мову Ольги Шпакевич.
разом ми зараз у Англії. Гэта 5. Як думаеце, куды мы цяпер паляцім? Дакладна, у Россию. Спочатку наведаем другі по колькасці насельніцтва горад, яго яшчэ называюць паўночнай сталіцай России, Санкт-Петербург. За бортом минус 3 градусы по Цельсию без ападкаў. Прызямліліся. У гэтым горадзе нас сустракае музычны гурт Адава Йо, які вельмі любіць выконваць аўтэнтычныя рускія песні. Вашай увазе налядка гэтага гурту «Запевайте, христиане». Давайте послухаем.
Існує навіть аутентична калядка білоруська, яка називається якраз Новий год, і у якій співається про Різдво, а не про Новий год. Давайте її послухаємо. Ну що, розвідуємося з Мінськом, сядаємо в сані і летим до хати у Новогрудську єпархію. У нашого владыки Гурия есть любимая колядка, яка називається «На праздник Рождества». Вашій увазі эта колядка у перекладі на білоруську мову випускника Мінської духовної семінарії Євгенія Жукова у редакції Альжбети Крупунової. На свято Божого народження. Підтримаємо аплодисментами. Помнится,
сьогодні співав дитячий хор «Сьомушки» Троїцького собору города Гродно. Альберта Трибунова, Бейбі. Христос родился, Бог объявился, снался Его. Мы благодарим вас за это сильно, детки, за этот прекрасный концерт, за такое праздничное настроение, которое вы для всех нас создали. Мы знаем, что вам не просто. В школе очень много заданий. Они, бедненькие, трудятся, но уделяют внимание еще и пению, церковному пению. Поэтому мы вас еще раз и еще раз за это сердечно благодарим. И я хотел бы еще вот от лица всех нас сегодня поздравить одну девочку, очень хорошую девочку, у которой день рождения. Да, и вот мы по традиции, Анастасия, вы хотите, да? По традиции, да. И подарки, да? Да. А регенту хором мы давайте от нас всех вручим вот эти цветы. Подарок регенту. И, конечно же, мы благодарим нашу ведущую